заслужена артистка України Ірина Сіньковська. Особливому відчуває світ, красу найменшого подиху природи, людських емоцій і самого життя. Такі люди – це ті атланти, що тримають на своїх плечах висоту. Олександр Злотник володіє тим незгасним внутрішнім вогнем, який пульсуючи освячує і освітлює всю його творчість. Тож дай вам Боже, Олександре Йосиповичу, ще багато літ на невтомну працю, на створення нових музичних творів і пісень. Натхнення вам і міцного здоров'я. Щиро дякую.